Доброго здоров'я, шановні пані та панове, на телеканалі ЛОТ розпочинається вікторина. Рідна Україна, мене називають Олександр Шелест, і правильно роблять, тому що тут постійно щопонеділка о пів на шостій. Ми у живому ефірі разом із вами дізнаємося про все найцікавіше з української мови, культури, літератури та багато чого іншого українського. Якщо ви хочете до нас долучитися, потрібно телефонувати 050-210-0898. Гра розпочалася, тому нумо, телефонуємо. Постійно і постійно нам допомагає створювати цю програму та електронну рідна Україна наша когорта друзів, партнерів і товаришів. Ну, по-перше, і, мабуть, найголовніше для тих, хто телефонуватиме і перемагатиме Сєвєродонецька. Якщо ви переможете, то отримайте собі дозвілля. Підете у кінотеатр «Современник». До речі, у кінотеатрі «Современник» можна використати наші запрошення на дві персони і, увага, на будь-який сеанс. Коли тільки-но вам заманеться, коли тільки-но ви захочете відвідати кінотеатр і побачити, що по-справжньому провести час можна класно не лише біля телеканалу «ЛОТ» і граючи у рідну Україну, а ще й переглянувши півтори-двогодинну новинку кінематографу, то точно вам таке знадобиться. Щастя бути переможцем нашої програми. Якщо ж ви телефонуєте за меж Сєвєродонецька, то книжку поштою ми до вас доправимо Укрпоштою. Головна пошта країни тепер оновлена, дуже сучасна і напрочуд оперативно, що доправляє усілякі вантажі. І вашу кореспонденцію працює винятково і задля вас, шановні переможці. Тож ви жодним чином не будете піклуватися про те, який спосіб вам дістатися до Сєвєродонецька, щоб забрати виграну книжку чи якийсь сувенір. Все зроблять професійні люди, листоноші Луганської дирекції Укрпошти. Саме з цими людьми ми працюємо пліч-опліч для того, щоб мати з вами зв'язок фізичний, фактично фізичний зв'язок, і ми маємо його постійно і повсякчас, тому що стаємо до вас ближче. Ставайте ви ближче до Укрпошти і користайтеся послугами, що у широчезному спектрі вона вам пропонує. Якщо ж ви телефонуєте за меж Сєвєродонецька, за меж Луганської області під українським прапором, а з тимчасово непідконтрольних територій, тобто з того боку лінії розмежування, то ми знаємо, що вам буде вкрай складно доправити книжку чи запросити вас у кіно. Тому ми будемо так само вам дарувати спілкування, поповнення мобільного від нашої програми для вас на таку суттєву, нормальну суму, що можна буде протягом місяця зідзвонюватися, обмінюватися думками, враженнями, найголовніше – спитати у рідних і близьких, як вони, і розповісти, як ви. Все це так само може зробити наша програма. Лише зателефонуйте, виграйте в нас, а потім смс-повідомлення. Ми скинемо вам номер коду поповнення, що його можна використати в такий спосіб або самотужки, або своїм знайомим, друзям, близьким, усім передати, щоб бути впевними, що вони з вами на зв'язку. Ну, спілкування воно все одно єднає, це точно, це вірять усі, хто робить телевікторину «Рідна Україна». Це все, здавалося б, традиційне, але от раз по раз, і сьогодні, зокрема, такий ефір, що ми на додачу до усіх подарунків вище названих, книжок, запрошень або інших речей, ми додаємо іще й ось такі чашки. Ви їх можете виграти, і це завдячуючи нашому ще одному партнеру, компанії ProfiArt. Тож реклама усіляка найрізноманітніша у цій компанії. Можете нею також скористатися послугами цієї компанії, або зателефонуйте і виграйте приємний сюрприз, щоб філіжанка запашного чаю або кави, ось ця чашка, була в вас від рідної України. А ви знаєте, як вона смакує? Особливо, тим паче, що ця брендована чашка спеціально для усіх вас, шановні переможці, і доправлена буде поштою і найшвидший спосіб. Ми готові вже прийняти перший телефонний дзвінок на сьогодні. Цього понеділка до нас тут додзвонився. Доброго вечора, здрастуйте. Здравствуйте. Як вас звати? Мене звуть Ася з Новоксов.
Асю, дуже приємно, що ви додзвонилися. Ви перша гравчиня сьогоднішнього понеділка. Я вам бажаю від усього серця удачі. Давайте, спробуйте свої сили в нашій програмі. Потрібно обрати фішку. 1, 2 чи 3. Яке запитання будете обирати? Двійка. Двійка. Хай буде двійка. Що там під двійкою? Слово, пісня, світлина, комп'ютер. Покажи, комп'ютер демонструє вам запитання світлином. Відповідаєте правильно, отримуйте від нашої програми ось таку книжку «Піаністка». Вона так зветься. А на додачу, щоб легше читалося, і ще й можна ось таку чудову рідну українську чашку виграти. Тож давайте, успіхів вам. Увага на екран, світлина. О, такої, о, такої. У вас є світлина. Вам на цій світлині потрібно знайти цуглі. Цуглі. Що це таке? Вішки, вудила, шпори, підчеревник або хомут. Що таке цуглі? У вас конячки немає вдома у господарстві Новопскову? Ні. Немає. На збруї ви не знавець? Ні. А знаєте, що таке вішки, вудила, шори? Ну, половину знаю, половину ні. Угу. Тож, на ваш погляд, що може бути назване українським словом «цуглі»? Давайте поміркуємо. Маємо конячок. І їх впрягли. І використали цуглі. Покажіть, будь ласка, іще раз покажіть, будь ласка, Асі з Новопскову на повний екран ось усю цю збрую. Ну, що, принаймні, є безпосередньо на цих конях. Запитання повторіть, бо в мене сніжить. Сніжить у вас? Так, так. От що таке цуглі? Варіанти відповіді. Вішки. Віжі. Сподіваюся, ви зрозуміли, що це. Або вудила. Або шори, підчеревник, хомут. Ну, я не впевнена, але я думаю, це хомут. Цуглі – це хомут. Ну, я не впевнена. Так, можливо, якийсь інший варіант? Хомут. Цуглі. Подивіться хоча б, бодай, на слово. Воно у множині. А може вішки? Цуглі! Ми з'ясовуємо, що це. Якщо у вас є варіант відповіді, телефонуйте і говоріть. І нам для вас буде дуже приємно доправити книжку та чашку рідну українську брендовану. Тому слухайте, шановні пані та панове, своє серце. І, можливо, якщо ви достеменно не знаєте і вагаєтеся, можливо, вам інтуїція підкаже, якщо ви з конярством
на ви, все одно намагайтеся спробувати свої сили. 050-210-08-98. Телефонувала Ася із Новопсково до нашої програми і усіляким чином намагалася перемогти, виграти. Але то складно, тому що Ася ще поки що не має справи із конярством. Можливо, ви маєте. Доброго вечора. Здрастуйте. Добрий вечір. Як вас звати? Артем. Артема, звідки телефонуєте? З Луганська. Пане Артеме, як приємно, що ви до нас додзвонилися, і це дуже класна оказія для вас виграти подарунок. Подарунок для тих, хто телефонує з Луганська та з того боку Сіверського Дінця на Луганщині. Ми пропонуємо поповнення мобільного рахунку. На превеликий жаль, поки що не зможемо доправити, поки що ми віримо, що колись зможемо доправити до вас і книжку, і чашку, але поки що буде лише поповнення мобільного. Погляньте, будь ласка, на світлину. От, це коні. У коней є, ну, така конярська амуніція, збруя, простіше кажучи. Нас цікавить, де на цій світлині цуглі. Що це? Варіанти відповіді. Вішки, вудила, шори, підчеревник, хомут. Я думаю, що це вудила. Вудила, і це правильна відповідь! Я вас вітаю, правильна відповідь. Артеме? Так. Ви раді чи ні? Дуже-дуже радий. Все ж таки, що ви додзвонилися. І так, це дійсно вудила. Саме ось ці залізні стрижні, що прикріплені до ременів вуздечки, якими гнуздають коня. Ну, знаєте, є таке російськомовне таке висловлювання, там, треба закусити вудила, так? І от, в принципі, так воно і є, треба закусити вудила і тягти. Така доля у цих благородних тварин, у коней. Вам вдалося розтлумачити, ну, зрозуміти, що таке цуглі, що могли б назвати таким словом українці. Це таке діалектне слово, вже старе, застаріле, але, тим не менш, воно є в українській мові. І ви його дізналися. І тепер у вас є можливість спілкуватися довше. Разом із поповнення мобільного рахунку. Ми вам смс-повідомленням скинемо код поповнення. Артеме, ну а просто зараз вам є змога передати привіт. Давайте. Я хотів би передати привіт своїм друзям, родичам, а також вас привітати з початком зими та побажати всіх гараздів. Красно, дякую. Ось такі приємні слова з Луганська ми почули в ефірі нашого телеканалу «Телевікторина. Рідна Україна». Все буде Україна. Артеме, дякуємо, що телефонуєте, дякуємо, що ви з нами. Ми продовжуємо, шановні пейдептоми, і просто зараз будемо переходити до вибору фішки. Все дуже просто, потрібно ретельно поглянути на ці фішки, назвати той номер, який ховаєте запитання, що ви зможете подолати. Не робіть так, як наша найперша гравчиня. Неправильно обрала, а потім все пішло шкереберть. Я вірю, що у вас все вийде. 050-210-898. Гра триває. Поїхали далі. Телевікторина «Рідна Україна» рада вітати когось на лінії. Доброго вечора, здравствуйте. Добрий вечір, я Любов, города Рубежне. Пані Любова, як приємно, що Любов осяяла у нашому живому ефірі свою безпосередню гру. Любов з Рубіжного до нас додзвонилася. Пані Любове, давайте спробуємо зіграти. Оберіть фішку, 1, 2, 4. Пістолет 3. Фішка номер 3. Хай буде, що під трійкою слово, пісня чи світлина. Нам комп'ютер зараз і продемонструє. Буде запитання слово. Відповідаєте правильно, отримайте. Я все ж таки певен, що хтось таки отримає книжку «Піаністка». І, щоб легше вона читалася, ось таку чашку рідноукраїнську. З любов'ю до вас. Книжка про любов і з любов'ю від рідної України сувенір. Давайте все ж таки до запитання. Ось воно. Яку міфічну істоту називають словом віла? Варіанти відповіді. Фея, русалка, кікімора, чупакабра. Так. Ну от як ви гадаєте, таким словом віла
не вілла, маєток. Таке обійстя величезне. А от коротка Л. Віла. Що це таке? Що це за міфічна істота? Можливо, це фея. Можливо, русалка. Можливо, кікімора. Або чупакабра. Русалка, мабуть, більше підходить. Так це правильна відповідь, я вас вітаю! Любове, русалка, віла, ви молодець! Спасибо! Тепер у вас є наша фірмова чашка, ось така від компанії ProfiArt вона, і ось така книжка українськомовна. Читайте і зігрівайтеся цієї зими разом із телевікториною «Рідна Україна». Любово, ну а просто зараз, доки це все дійде до вас, до Рубіжного і Сєвєродонецька поштою, ви можете просто у цю мить передати усім привітання і поздоровити своїх знайомих із вашою ж перемогою. Передаю привіт всім своїм родственникам. Вони знають, що я граю в цю ігру, постійно стараюсь. Своїм дітям, внучці. І ваша передача вашим колегам. Ну і вам теж. Таня, дуже приємно, що ви з нами, дуже приємно, що ви граєте, ви граєте і у чергове граєте і знову, і не зупиняйтеся. Невпинні і ми, шановні пані Тарнове, у своїй жазі вам подарувати подарунки. 050-210-08-98, гра триває, от бачите, який позитивний досвід. Правильно поставитися до вибору фішки, витягти нормальне запитання, що можна здогадатися правильну відповідь, і здобути перемогу. Все це я пророчу вам. І дуже хочу, щоб справдилося за кілька миттєвостей. Будемо чекати на ваш телефонний дзвінок. Телевікторина «Рідна Україна» триває. Ми приймаємо наступного охочого, спраглого до перемоги гравця. Доброго вечора! Добре. Здрастуйте! Здравствуйте! Як вас звати? Звати мене Любов. Місто Сватове. Любов зі Сватового додзвонилася, змогла це зробити. Як приємно, Любове. Як ся маєте? Як настрій там на півночі Луганщині? Ми зрозуміли через мобільний зв'язок, що все у вас добре, і нехай так і буде ще краще. Просто зараз, Любове, я пропоную вам обрати фішку. 1, 2 чи 3? 3. Хай буде. Що під трійкою? Слово, пісня чи світлина? Запитання «слово» у вас буде, і у разі перемоги ви отримуєте ось таку брендовану чашку телевікторини «Рідна Україна», а разом із нею книжку Андрія Куркова «Львівська гастроль» Джимі Хендрікса. Прочитайте і посмакуйте чимось гаряченьким із нашого подарунку. Ну а просто зараз до запитання. Що позначає застаріле слово «центаврія»? Варіанти відповіді. Квітку, дерево, башту замку, козацький корабель. Центаврія. Що називали це словом? Давайте подумайте. Центаврія. Казали у давнину. А що це? Квітка, дерево, башта замку чи козацький корабель? Я думаю, це квітка. Квітка? А можливо, ще й знаєте, яка? Не впевнена. Ну, ви залишаєте варіант квітка чи ні? Давайте башта замку. Так, стривайте. Квітка чи башта замку? Який варіант обираєте ви? Так, добре. Спочатку сказала квітка, хай буде квітка. Любове, то не просто квітка, то
Волошка. Дуже впевнена перемога у вас. Я вас вітаю, Красно, ви молодець! Волошка, це вона, це Центаврія, так називали її раніше, і саме ця квітка вам дарує можливість почитати Куркова і посмакувати із нашої брендованої чашки ось такі запашні речі. Дивитися вже телевікторину «Рідна Україна» наступного понеділка, попиваючи щось гаряченьке біля телеканалу «Лот», біля телевізора. Красно, дякую за цю перемогу, а тепер давайте привіти передавайте, ви молодець! Хочу передати привіт своїм колегам із дитячого садочка села Петрівка. Якщо вони мене слухають, то передаю їм свій привіт. Своїм близьким, рідним, дітям, онукам. І вам, звичайно. І надсилають найщиріші привітання з ефіру телеканалу «Лот». Красно, дякую вам за ось таку непогану гру. Шановні пані та панове, давайте іще краще будемо грати. 050-210-8898. Ми про... Дзвонилися, давайте зіграємо з вами. Все, як завжди. Обираємо фішку. 1, 2 чи 3? 2. 2, хай буде. Що під двійкою? Комп'ютер, покажи. І комп'ютер намагається нам дати зрозуміти. У вас буде запитання пісня. Відповісте правильно, отримуйте книжку «Зорі над Україною» Дмитра Іванова. Ось вона і нашу брендовану чашку. Я вас закликаю перемагати і вигравати, щоб встигнути це зробити у першому випуску і бути останньою переможницею нашої програми першого випуску, першого... Якщо хтось там не дивиться, а слухає телевікторину «Рідна Україна», одразу звернули увагу, саме... І це правильна відповідь. Таяна так шкодує. Ви виграли. Супер! Оце по-справжньому наші українські споживачі української музики. Одразу зрозуміли, про що йдеться. А ви слухаєте співачку Таяну, так, Катерина? Так. Так. А чого ви так трішечки насторожилися? Все нормально. Це дуже позитивний приклад того, що в нас тепер, бачите, естрада ось така своя, і сучасна, і потужна, і вона користається попитом серед, зокрема, вас. Катерина, і допомагає вам здобувати перемогу. У вас тепер є ось ця чашка рідноукраїнська, і у вас тепер є ось ця книжка, що усе це до вас доїде поштою у найближчий час. Я вас красно вітаю і прошу передавати привіти. Я передаю привіт своїм рідним, вам, вашим оператором та адміністратором. Ох, як приємно. Передаю привіт своїм друзям.
Привіт усьому рубіжному від Катерини. Вона сьогодні перемогла останньою у першому зимовому випуску телевізійної рідна Україна. А другий буде буквально за 5 хвилин, шановні пані та панове. 050-210-98. Цей номер телефону вам знадобиться, щоб додзвонитися о 6 рівно. Я Олександр Шелест, нікуди не діваюся і не прощаюся, а просто закликаю любити Україну, бо вона рідна. Не йдіть від екранів телевізора, скоро все повернеться і будемо грати знову.